Вітаю вас. Ну, читаєш новини. Якби все правильно, то б сперечався. Україна отримає додаткову систему протиповітряної оборони NASAMS. Далі. Король Чарльз III згадав про мови про допомогу Україні. Мається де король Великобританії і Об'єднана Королівства. Нідерланда відправила перший F-16 українським пілотам для навчання. Єврокомісія, скоріш за все, ймовірно, запросить Україну в євроспільноту. Орбан сказав, що він буде блокувати, ну це зрозуміло. Потім далі, відповідно, Німеччина поставила додаткові радари повітряного спостереження. Спікер Білого Дому заявив. Подальша підтримка України з боку США буде постійна. І так далі. І виникає запитання. Ну, дивіться, вроді би новин багато, новини різні, позитивні. Ну чому? Чому? Розумієте, яка ситуація? Дуже часто, коли ми читаємо міжнародні новини, якось неправильно їх аналізуємо. Ні, чесно слово. Тому я зробив відео для спонсорів свого каналу, де я пояснив, як сказати, на пальцях, як правильно читати міжнародні новини і заяви Байдена, Макрона, Шольца, товариша Сі, Зіньпіня, ну і всіх інших. Тому що дійсно виникає така ситуація, що от читають новини, ви читаєте правильно, то і зрозумієте. Просто розумієте, така ситуація, мені ще думав, здавалося, що це ж не складно. Але я розумію, що дуже складно для багатьох. Тому і зробив це відео для спонсорів. Да. Заодно розповів дещо те, що не домовляють, або, скажімо так, зарубіжні політики говорять, а наші говорять трішки отак. А ви що так посерединки, в результаті говорять, зрада, да нема там ніякої зради. Там не зрада, там ви самі видумали зраду, де її не було. Тому що з самого початку цього не було. Так що, якщо хочете розібратись, наскільки реально нам зарубіжні партнери допомагали, допомагають і будуть допомагати. Подивіться відео для спонсорів. Там спонсорка, спонсорство. Тисні. Перед. Ну а для всіх виключно хайп. Ну який хайп? Хайп самий звичайний. Да, дійсно. На сьогоднішній момент бої між фашистською Росією і Україною продовжуються. Може не так активно, як в комп'ютерних іграх, але дійсно продовжується. Продовжується постачання зброї. Знов таки, дискусія відносно того, а скільки? Люди добрі, навіть якщо вам хтось повідомляє в телеграм-каналі про якісь там українські ракети, снаряди або російські, це все фейк. Дивіться, під час війни дуже часто використовують фейкову інформацію. Тому, ну, можете почитати. Але ж ви ж розумієте, ну, ніхто не буде дійсно таємну інформацію викладати в телеграм-каналі. Причому, знаєте, мені дуже подобається. Телеграм-канал, його веде хто? От там Пупкін. А він звідки не знає? Ну, ви ж знаєте, він же ж Пупкін. Я зрозумів, що Пупкін. Ні, ну дійсно, срача зараз стільки, тим паче, що телеграм-канал можна... Люба людина зареєструвала десь там, що називається підліток, і гатить. Ви ж бачили, що ви бачили? Можна офіційно почитаєте інформацію. А от так не треніть. І офіційний там по кусочку. Ви ж не забуваєте, що навіть коли повідомляють про те, що поставили, ну, протиповітряну оборону. Це ж вони повідомляють тільки частиночку. Це ж не говорить. Ні, ну це нормально. Так само, як Росія ж не говорить. Ну, от снаряди я відтримала від Північної Кореї. Ні, говорить, не відтримував. Ні. Причому мало того, грудь б'є, говорить, ні. Цього не було. Да, така ситуація. Розумієте правильно. Війна починається завжди яскраво. А після цього йде правильно. І от ця правильна війну ви зараз поставляєте. Я розумію, що ви хочете, що швидко. Красиво. Так не буває. На війні завжди довго, нудно і некрасиво. Да, дійсно, на сьогоднішній момент керівництво України
спостерігаючи те, що війна трішечки затягується, трішечки, що робить? Міняє, як би сказати, військові методи ведення війни. Робить абсолютно правильно. Те, що стосується мобілізації, ну ви знаєте, там от, хочуть відмінити мобілізацію, зробити контрактну армію. Те, що стосується зброї. Да, на сьогоднішній момент Україна розвернула виробництво зброї. Частина зброї виробляють приватні компанії, причому дуже активно. Але це не значить, що хтось вам буде зараз розповідати, скільки приватних компаній, де виробляють зброю. Ну припиняйте. А ви скажіть, да, і на карті показати особливо, да? Ну припиняйте. Так само, як да, дійсно, зараз Україна співпрацює з зарубіжними компаніями по виробництву зброї. Знов таки, ніхто вам розповідати не буде, де ця зброя виробляється. Чому? Тому що не потрібно. Що це за звичай? А розкажіть нам, а скільки цієї зброї? Теж ніхто не скаже. Багато чи мало? Ні. Ніхто не скаже. Ні, ну, звичайно, Росія виробляє. А як же ви хочете? Звичайно, виробляє. Знаєте, ми тут здивували. Росія зробила нові ракети. Було б дивно уявити, щоб вона їх не зробила. Ні, буває дивуються тих блогерів. Ви знаєте? Знаю. І знаряди, і ракети, війна. Да, роблять. І Україна робить. Ну, Україна на сьогоднішній момент, скажімо так, по кількості дронів їх робить більше, ніж Росія. Але, говорю, дрони. Це не обов'язково бойові, якщо порахувати розвідку і так далі. От така ситуація. А скільки бойових, не скажу. А хоча б знав би, не скажу, так точно не скажу. І да, така ситуація. І да, дійсно під час війни виробляють зброю. Да, дійсно під час війни укладають контракти. Да, дійсно під час війни будують підприємства, але це не значить, що треба їх там торжественно ленточку розрізати. Ні, це роблять. Так само, як ви бачите, да, тактика на сьогоднішній момент української армії – це наносити удари по базам російських фашистів. Ви скажете, ну збивають. Ну, розумієте, така ситуація, якщо б вам хто сказав, що всі шахіди, які запускає, або дрони, які запускає Україна, долітають цілі і попадають в ціль, я б сказав, це брехня. Ну, точно брехня. Ну, не буває так. Ну, просто не буває. Так, знаєте, і Росія, коли запускає, да, збивають, якась частина, ну, щось попадає, і дійсно є попадання. Да. Ну, це є війна. Коли починають розповідати, збили 100%. Ну не можна 100% збити. Ні, я розумію, що коли виступають оці от, особливо губернатори, так, збили все. Так. Ми все зрозуміли. Все збили, все. А взрив, а то що то таке? Да. Ні, ну зрозуміло, що всі ж прибріхують і одні, і інші, як ви хочете. І звичайно, ви ж розумієте, що Україна, направляючи дрони на територію Російської Федерації, на територію українського Криму, ну, що-то попадає, щось не попадає. Росія, відправляючи дрони в нашу сторону, щось ми збиваємо, щось ми не збиваємо. Це війна. Те ж саме з ракетами. Та, є дійсно дуже вдалі влучення українських ракет. Дуже вдалі. Ну, там тільки недавно ракетний кораблик «Шарах» чітко попав. Ну, так, дав. А є з ним далі. Ну, а що ж ви хочете? Ну, це ж війна. От вам завжди хочеться, щоб все чітко. Так не буває. Да, в деякій мірі дійсно, щоб правильно попасти, це буває доволі складно. Там же ж не просто так, треба обманути РЕП, обманути протиповітряну оборону, в деяких випадках скористатися послугами агентів на землі, там багато чого треба. Тому, говорю, що не так-то просто. Да, на сьогоднішній момент, я говорю, українська влада і армія зараз міняє навіть систему дійсно захисту. Як вона це робить і що робить, розповідати вам не будуть. Але звертаю вашу увагу, що якщо згадати рік тому, на сьогоднішній момент кількість збитих і дронів, і ракет російських значно більше. 100% навіть Ізраїль збиває. Хоча, як ви розумієте, по йому не стріляють щось таке серйозне. 100% було. Україна старається, робиться. Причому, дійсно, буде більш пивово, краще. Той же самий момент. Срач! Ну, який дурень читає перед обідом і після обіда зарубіжну пресу? Хто? А, ви дурень? Ну, так би сказав, що ви дурень. Невже ви не розумієте, що журналюга, який сидить за 3-9 земель, що він, чорт возьми, знає, що відбувається в Україні? Як?
деяких випадках вони назви навіть путають. Населених пунктів. Он один там за Горлуку сражається. Яка Горлука? Де там битва за Горлуку? Авдіївка. Ага, Горлука, Авдіївка, це те ж саме. Я зараз Авдіївка. Для них це все те ж саме. Абсолютно. Знаєте, вони ж навіть названі. Там має місце підстава, є конфлікт Зеленського з Залужним. Дурні безмозглі. Де ви його бачите, конфлікт? Де? Журналісти пишуть. Ага. У них багато чого. Ще Арестовича згадайте. О, конфлікт Арестовича із з ким? Свегіним. О, буде так. Ні, зрозумійте, нарешті, що журналісти пишуть стільки дурні. Що коли ви читаєте, а потім вже цитуєте, противно вас читати. Ну вже ви такі дурні, що не розумієте. Журналіст пише дурню, щоб просто читали. Не читайте дурнів. І будьте розумні. Невже ви не розумієте, що якщо журналісти за 3 демен земель, ну що він тут знає, крім пліток? Ну частіше все він пише як? Заходить там на телеграм-канали, понабирав пліток і ляп-ляп-ляп-ляп, пфу, господи. І ви ще таке читаєте. А? Ні, завжди в людей є конфлікти, розбірки, без цього не буває. Але це нормальне явище. Якщо б ви знали, які цікаві конфлікти мають місце в Офісі Президента, але це правильно рішення. Ні, абсолютно правильно. Взагалі, якщо хтось з вас десь колись працював в великій структурі, він знає, що там це нормальне явище, ну завжди є. Такі. І працює структура. Структура працює. Якщо нема оцих, не працює. Так що... Ні, дивіться, на сьогоднішній момент, да, я розумію, що ви всі хочете швидко перемоги. Ну, на жаль, так не буває. Та війна затягується. Да, дійсно, приходиться воювати до вас, що ж ви хочете. Ні, ну, ви ж розумієте така ситуація. Україна зараз воює, ну, з доволі таки великою державою. Тим паче, звертаю вашу увагу, що ця от велика держава, фашистська Росія, взагалі планувала, що за 2-3 неділі захопить Україну. І ніяк. І при тому, що задіяла ж всю свою армію. Всю. Оці всі трандіжі, типа ні, всю армію задіяла. Чому мобілізація почалася? Тому що армію розгатили російську. Вщент всю. Тому прийшлося мобілізувати. Зараз, да, кидають бой уже, типа вже. Хай хоч як-небудь. Ні, зрозумійте правильно. Війна швидко починається. Того закінчується. Тому дивіться відео для спонсорів. Ну, ставайте спонсором мого каналу. І будете дуже багато чого знати. Я вам підготую пару відео, де розповім про таємниці. Ну, от що зараз відбувається серед наших політиків. Це цікаво. Ну, якраз це тут багато чого буде вам зрозуміло. Заяви різних політиків. Ну і от ці старчі, які деякі, ви зрозумієте. От така от ситуація. Так що, дякую за увагу. Ставайте спонсором, підписуйтесь на канал, ну і ставте лайки, дизлайки, вже і коментарі пишіть, обов'язково. Але на державній мові, українці. Да ладно, жартую, пишіть, як вам подобається. До побачення. Вітаю вас! Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.